Міська і дитяча лікарні, міська поліклініка, пологовий будинок, автогосподарство, швидка допомога, психіатрична та інфекційна лікарні, станція переливання крові, поліція, податкова та пожежна частина. Заклади, до яких днями уманський підприємець Володимир Панчук завіз акумуляторні оприскувачі, щоб тут могли швидко та ефективно здійснювати заходи із дезінфекції приміщень. Наприклад, у дитячій лікарні дезінфекцію потрібно проводити кожні півтори години. КНП «Уманська дитяча лікарня» працює в штатному режимі, введені певні противоепідемічні заходи в плані обмеження кількості відвідувань і посилене проведення дезінфекційних заходів в нашому лікувальному закладі. Ця дезінфекція є надзвичайно важливим методом запобігання поширенню коронавірусної інфекції. От таким приладом досить зручно, досить швидко можна проводити дезінфекцію приміщень нашого лікувального закладу. От просимо батьків відноситися з порозумінням до певних змін умов праці нашого лікувального закладу. Підприємець Володимир Панчук розповідає, що сьогодні його магазини, як і більшість інших, закриті через карантин. Проте, коли почув, що в місті зафіксований перший випадок захворювання на COVID-19, вирішив, що має якось допомогти тим, хто зараз продовжує забезпечувати життєдіяльність міста. Коли я почув про те, що в Умані вже є офіційно один інфікований, значить, відповідно, к сожалению, ми маємо, що цей вірус є вже по всій Умані, я вирішив, так як я торгую цими оприскувачами, і вони в мене є, я вирішив розвести ці оприскувачі по всім заходам, які потребують дезінфекції. Це в першу чергу лікарні, поліклініки наші, в тому числі і дитяча, інфекційна. Завезені був оприскувачі в роддом і автохазяйство для того, щоб могли скорі помочі теж, скажімо так, дезінфікувати. І розвезені в тому числі в пожарку, в міліцію і налогу. Чому? Тому що ці служби зараз продовжують роботу, вони спілкуються з інфікованими і їм це потрібно, тим паче, що без даних людей місто просто-напросто не зможе нормально функціонувати. Зараз такий час, що треба забути про те, що це гроші, забути про те, що це якась там політика, свої інтереси. Це треба робити кожному, хто є небайдуже. Тому що ця недуга, ця хвороба фактично не минує нікого. Володимир говорить, що це звичайні садові оприскувачі, проте ними дуже зручно і без зусиль можна проводити дезінфекцію приміщень. В випадку дезінфекції акумуляторним оприскувачем це можна робити на досить великій відстані, це по-перше. По-друге, можна зробити більш якісну очистку і більш повну очистку, тому що оприскувач дає зразу велику площадь. Дезінфектора, кстати, буде, потреба дезінфекції, кількості дезінфектора буде набагато менша, і, відповідно, і по часу це займе набагато менше. Тобто, в будь-якому випадку виграш буде однозначно чувствуватися зразу. У час, коли міська громада вчиться протистояти невидимому ворогу, уманські підприємці відчувають соціальну відповідальність та працюють, керуючись необхідністю протидіяти поширенню в місті та країні коронавірусу.